Благоустрій доріг продовжується. Усім нам відомо, що з часом дорожнє покриття руйнується, внаслідок чого утворюються локальні пошкодження, а саме ями. Для вирішення цього питання найкращим способом є саме ямковий ремонт дорожнього покриття. Тому сьогодні бригада з 6 чоловік Котовського асфальтобетонного заводу проводила ремонтні роботи дорожнього покриття по вулицям та провулкам нашого міста. Зараз же усі роботи зосереджені на мікрорайоні вулиці Залізничників. За допомогою спеціальної асфальтобетонної суміші та зі застосуванням спеціального технічного обладнання, роботи з ямкового ремонту проводяться швидко та якісно. Тому жителі Подільської громади можуть бути впевнені, що зовсім скоро найбільш проблемні ділянки проїзної частини буде відремонтовано. Щиро дякуємо працівникам Котовського асфальтобетонного заводу за їх важку працю. А також хочеться вкотре відзначити те, що навіть попри складний час, представники міської влади працюють не лише на нашу перемогу, допомагаючи Збройним силам України, а й виконують свої зобов'язання перед мешканцями нашого міста та роблять усі можливі роботи щодо покращення благоустрою доріг Подільської громади. Тож дякуємо їм за це. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «Кет».